Авраам – той, хто зважився на крок у невідоме. Розглянута постать Авраама – одного з найвпливовіших і найзагадковіших персонажів не лише біблійної, а й світової історії. Його ім'я звучить у молитвах мільйонів, а його віра стала основою 3 світових релігій. Та попри велич і славетність його імені, Авраам – це не легенда, не бронзовий герой, не абстрактний символ. Він живий. Людина з серцем, яке тремтіло, коли Бог мовчав. Людина, яка йшла, коли не бачила дороги. Людина, яка вірила всупереч. Є імена, що звучать крізь вічність, не як спогади, а як поклик. Авраам – не просто історична постать. Він тиша, яка йде попереду слова. Піщинка в пустелі, яка не загубилась. Погляд у небо, який не втомився чекати. Історія про Авраама – це не хроніка. Це спроба ступити на стежку віри босими ногами, торкнутись пульсу людини, що чула Бога у вітрі, вдивитись у очі того, хто йшов без карти, але з серцем, що пам'ятало обітницю. Це шлях не героя, а того, хто тремтів, але не зламався. Авраам – як зоря, що не впала. Його кроки губляться у віках, але їхній слід досі живий. І, можливо, коли ми читаємо про нього, ми трохи читаємо і про себе. Бо кожна людина, яка чекає, яка довіряє, яка жертвує, вже носить у собі частинку його історії. Наші роздуми про нього – це не просто біографічний огляд, це подорож у глибину людського духу. Крок за кроком ми спробуємо наблизитись до серця Авраама, побачити світ його очима, пройти його шлях від покликання до обітниці, від тиші до гори Морія, від самотності до спадщини. Ми спробуємо не лише зрозуміти його як історичну фігуру, а й почути себе, бо кожен із нас хоч раз у житті стояв у точці, де стояв Авраам, перед вибором, перед мовчанням, перед вірою. Авраам народився в Урі Халдейському, це сучасний південь Іраку. Жив у період, який відповідає епосі патріархів у Старому Завіті. Міг жити приблизно за 400-500 років до Мойсея. Отже, якщо уявити історичну шкалу, Авраам – це давнина, що передує виходу євреїв з Єгипту. І саме з нього починається історія віри Ізраїлю. Приблизно в середині другого тисячоліття до нашої ери, тобто приблизно між 2000 і 1700 роками до нашої ери, у місті Ур, де вулиці були рівними, де вода лилася із зрошувальних каналів, де люди поклонялись місяцю і сонцю, де родини жили поколіннями під одним дахом, там був він, звичайний чоловік Авраам. Він мав ім'я, мав місце, мав історію. У нього був дім справжній, з глиняними стінами, з садом і виноградом, із запахом масла і випеченого хліба. Йому було добре, спокійно, зрозуміло. Він знав, як живуть батьки і як житимуть діти. Життя текло в межах відомого. І тут голос, не людський, не земний. Голос, що звучав не в вухах, а в серці. І він сказав: «Вийди». Просто вийди. Без деталей, без карти, без пояснень. Вийди з дому твого, з землі твоєї, від родини твоєї, і йди до землі, яку я тобі покажу. Він не сказав «земля ханаанська», не сказав скільки днів, скільки кілометрів, лише «я тобі покажу», тобто не зараз, потім, коли буде час. І Авраам почув. І що важливіше, він повірив. Він не запитав «а куди?». Він не сказав «потім». Він не порадився із родичами. Він вийшов. Можна уявити той день. Ранок, коли збираються речі, коли в'яжуться мішки, коли слуги не розуміють, куди їх ведуть, коли родичі хитають головами, чого йому не сиділось вдома. І серед усього цього Авраам спокійний і зосереджений. Бо коли тебе кличе Бог, усе інше стає тінню. Він вийшов не з географії, він вийшов із системи, із звичного, із усталеного, з вір у зриме і в віру в невидиме. Ішов довго. Земля під ногами була чужа, люди чужі, мова незрозуміла. Все, що він мав, це слово, яке прозвучало,
І тиша після нього. О, ця тиша! Вона довша за будь-яке мовчання. Вона розтягується на дні, місяці, роки. Бо Бог сказав і замовк. Не щодня промовляв, не кидав нових обіцянок. Він просто чекав, чи вистачить в Авраама віри, щоб іти без постійного підкріплення. Це те, що ламає багатьох. Ми звикли чути, бачити, відчувати, а Бог навчає – іти, коли нічого не чуєш. Авраам ішов, прокидався серед пилу, їв простий хліб, дивився на небо і питав себе, а чи був це голос Божий? Бо сумнів – це не зрада, це частина віри. І попри сумнів, він продовжував іти, без скарг, без вимог, без ультиматумів. Його віра не була емоцією, вона була стійкою. У пустелі людина оголюється, без декору, без масок. І саме тим проявляється, ким тим є, і ким є твій Бог. Авраам не шукав чудес, не вимагав знамен, він ішов. І кожен крок – це було так Богові, якого він не бачив, але любив. Можливо, саме в цьому суть істинної віри. Не в силі змінити світ, а в силі йти, тихо, стійко, не зупиняючись, навіть тоді, коли навколо тиша. Це подих віри, початок історії, яка змінить людство, але поки що це лише чоловік, і голос, і дорога, без карти, без гарантій, із серцем, яке знає, це мій шлях. Він йшов уже не перший день, місяці минали, як піщинки крізь пальці, пейзаж змінювався, але не серце, бо в ньому жила боротьба. Авраам не був святий у нашому розумінні. Він не світився, не ходив із німбом. Він сумнівався, думав, мовчав ночами. Ставив питання, які не наважувався озвучити навіть собі. А що, як я помилився? А що, як це був не Бог? А що, як я веду свою сім'ю в безодню? Ці питання не робили його слабким. Вони робили його реальним. Бо віра без сумніву – це не віра, це фанатизм. А віра Авраама жива, болюча і справжня. Ішов по землі, яка не була його. Не мав права, не мав титулу, не мав армії, мав лише обіцянку і тінь від вчорашніх зірок. Де ті народи, яких буде багато, як зір? Де земля, що обіцяна? Де Бог, що говорив? Пустеля не має звуку, але вона голосна, вона кричить у тиші. І саме в такій тиші Авраам зустрічав Бога не в чудесах, а в спразі, не в голосі, а в очікуванні. Щоночі він дивився на зорі і, можливо, плакав, не сльозами, а серцем, тихо, щоб ніхто не бачив, бо чоловіки ж не плачуть, так? Але віра – це і є плач. Це коли ти визнаєш «я не знаю, але я йду». Авраам був добрим, але життя в чужій землі складне. Треба було вирішувати конфлікти, захищати людей, пастухів, табір. І кожне рішення – це ризик. А коли ти прибулець, ризик зростає. Одного разу через голод довелося йти до Єгипту. Це був тимчасовий крок, але кожен тимчасовий крок – це випробовування. Єгипет не обіцяна земля, але іноді навіть праведник заходить не туди. І Бог не відвертається, Він просто чекає, коли ти вийдеш. Авраам вийшов і знову у пустелю, у шлях. І що найдивніше, він не питав, коли кінець. Він питав лише «ти ще зі мною?» Бо коли Бог поруч, навіть пустеля стає домом. Він ставив жертівники у місцях, де проходив камені, які нагадували «тут я зустрів Бога». Тут говорив із Ним, тут почув, тут молився. Можливо, ми б теж мали ставити такі внутрішні жертівники у пам'яті, у серці, щоб не забути, Бог уже говорив, і значить, Він ще скаже. Авраам ішов не один, але він був сам у боротьбі, сам у рішенні, сам у серці. І саме в цьому сила.
Саме тут народжується батько віри, не в багатстві, не в бездоганності, а в дорозі, в боротьбі, у здатності йти, коли не розумієш чому. Бо віра – це не знання, це дія всупереч незнанню. І він ішов, і тиша залишалась. Але в ньому вже було щось більше – не впевненість, а довіра. І з тією довірою він дійде. Він ішов, його слуги ставили намети, верблюди пили воду, люди в таборі готували вечерю, а він піднімав очі до неба. Там були зорі, такі самі, як учора. Але сьогодні вони стали символом. Бо саме в цей вечір Бог промовив знову, не гнівно, не з громом, просто голос у серці: поглянь на небо, порахуй зорі, якщо зможеш. Таким буде твоє потомство. І Авраам повірив. Без жодного сина, без вагітності, без тесту, без ознак, просто повірив. У тому уся глибина його віри. Бо вірити в обіцянку, коли ти вже маєш щось, це легко. А він вірив, маючи нічого. Цей момент не магічний, він не блищить чудесами, але це кульмінація віри, бо саме тоді Бог зарахував йому це як праведність, не через діла, не через ритуали, а через серце, яке сказало «так». Авраам дивився на небо і вірив, хоча земля під ногами залишалась пустою. Його тіло старіло, його очікування виснажувалось, але він не відмовлявся. Обіцянка – це більше, ніж слова. Це коли Бог вкладав себе в твою надію, і це важко, бо надія болить. Знаєш, що найважче в обітницях? Чекати. І ніколи не знати, коли. Іноді роками, десятиліттями. Іноді так довго, що ти починаєш сумніватись, чи взагалі щось почув. Авраам не був залізним, його віра не броня. Це було серце, яке щодня боролось, вірити чи здатись. Але Бог бачив. Авраам тримається, і тоді він уклав із ним заповіт. Це не була угода між рівними, це не був контракт, це був знак небес. Я твій Бог, ти мій навіки. І Бог зробив те, що робили царі з васалами. Пройшов між частинами жертви вогнем. Це означало, якщо я порушу обіцянку, хай станеться мені те, що з цими тілами. Бог зв'язав себе словом і вічністю. Авраам дивився, мовчав, у серці тремтів, бо не кожен день Всевишній стає твоїм гарантом. Але наступного ранку нічого не змінилось. Земля та сама, люди ті самі, його вік той самий. І він мусив знову вірити в те саме, без підтвердження, без оновлення, просто пам'ятати, що почув. Так працює віра. Вона тримається не на доказах. Вона тримається на слові, яке ти почув одного разу і не можеш забути. І Бог бачив це. Він мовчав, але спостерігав. І готував день, коли обітниця стане плоттю. Іноді найгучніший голос – це мовчання. Саме воно обгорнуло Авраама після Божої обітниці. Обіцянка вже є. Заповіт укладено, але нічого не змінюється. День за днем, рік за роком, все так само. Небо мовчить, земля чужа, потомства немає, жодного натяку. Це як чекати листа, який не приходить. Як дивитися у вікно кожного ранку, сподіваючись, що щось зміниться, але нічого. У таборі все по-старому. Люди поважають Авраама, але починають шепотітися. Скільки можна йти за людиною, яка нічого не має, яка вірить у невидиме? А він мовчить. У нього немає відповідей, лише спогад, один голос, одна ніч під зорями і серце, що тримається за це все. У такі періоди з'являється внутрішній біль, гострий, той, що не бачать інші. Це біль не через втрату, а через очікування, яке нічого не приносить. Авраам щовечора виходив із намету, дивився на небо і говорив собі: «Господи, Ти ж обіцяв».
І відповідь та сама – тиша. І що робить чоловік, коли Бог мовчить? Хтось здається, хтось відвертається, хтось починає шукати інших богів. Але Авраам залишається мовчки, вірно, і саме це головне. Бо вірність не видно, поки вона не протестована мовчанням. Вірність – це не гучні слова, це здатність залишатись, коли ти більше нічого не чуєш. Це були роки, не дні, роки. І щоночі та сама молитва, той самий погляд у небо, та сама боротьба. А може, я не той, може, я помилився. Але він залишився. І це перемога. Не чудо, не син, а саме його присутність у цьому шляху, щоденна, тиха і вірна. Бог бачив це, і хоча мовчав, не був далекий. Тиша Бога – не байдужість, це процес, формування. Це момент, коли людина очищується від надії на себе і починає триматись тільки за слово. Авраам вчився в цьому. Кожна безвідповідна молитва була частиною його школи віри, і він проходив її з гідністю. Коли ми читаємо Біблію, ми часто пересказуємо роки. Нам здається, що це все сталося швидко, але ні. Між обіцянкою і виконанням десятки років, і саме в них геройство. Авраам не став сильним тоді, коли отримав обіцяне, а тоді, коли не отримав, але залишився. І якщо ти сьогодні чекаєш і здається, що небо мовчить, знай, ти не один. Так чекав Авраам, і саме в цьому твоя святість. Довгі роки тиші, довгі ночі без відповіді, і раптом зміна. Не блискавка, не буря, просто новий день і в ньому слово. Бог знову промовляє, і на цей раз конкретно. Через рік ти побачиш обітницю на власні очі. Авраам сидить у своєму наметі, вже літній, зморений, усе тіло як літопис, очі як глибокі джерела пам'яті. І тут троє чоловіків, незнайомці, мандрівники. Але серце підказує, це не просто гості. Він вибігає назустріч, запрошує, служить, і десь у глибині душі відчуває, щось змінюється, щось велике наближається. Після їжі один із них каже: «Через рік я повернусь, і тоді твоя обітниця буде в тобі. Станеться те, що довго здавалось неможливим. Твоя жінка Сара народить тобі сина». Авраам не сміється, а його жінка так. Він вже нікому нічому не дивується. Його віра – це не емоція, це скеля. Вона не рухається, навіть коли все навколо тремтить. І ось проходить рік. День звичайний, сонце таке саме, земля під ногами не змінилась, але щось сталося всередині. Він бачить, те, що довго було лише словом, тепер дихає, живе, плаче. Перед ним обітниця, жива, справжня, не в уяві, не в мріях, а тут, у таборі, у його руках. Він бере цього сина і не може втримати сліз, не тому, що не вірив, а тому, що не вірив, що витримає до цього моменту. Це як дощ після пустелі, коли земля розкривається і все оживає. Але з чудом приходить і страх. Бо коли ти отримуєш те, про що мріяв, з'являється трепет. Як берегти? Як не втратити? Авраам не був власником цього чуда, він був його свідком. Йому дали обітницю не як нагороду, а як місію, і він це розумів. Кожен день із сином – це не звичка, це подяка, кожен дотик – як молитва, кожен погляд – як спогад про роки очікування. Він не став гордим, не став самовпевненим, його віра не зросла, вона просто стала ще глибшою, вона тепер дихала через Ісаака. І, що найважливіше, він знав – це не кінець, це не фінал, це лише новий етап. Бо коли Бог дає обітницю, це не для зручності, а для довіри, для глибшого шляху. І цей шлях ще попереду. Коли ти отримав обіцяне,
думаєш, ось вона, вершина, вже все. Вже щастя, вже спокій. Але Бог інший, Він веде далі, глибше, в точку, де віра стає не ідеєю, а кров'ю. І ось одного ранку Він каже: «Візьми сина твого, єдиного твого Ісаака, і принеси мені в жертву на горі, яку я тобі покажу». Тиша. Це не можна осмислити. Це не вкладається ні в серці, ні в голові. Це суперечить усьому логіці, обіцянці, емоціям, здоровому глузду. І все ж Авраам встає рано, без слова, без заперечень. Він готує дрова, бере ножа, сідає на осла і йде. Це не дорога тіла, це дорога серця. Кожен крок як камінь у душі. Поруч іде Ісаак, дитина обітниці, його світло, його сміх, його майбутнє. І він тримає руку сина і ножа. В одній душі любов і послух, сльози і довіра. І це біль, який не передати словами. 3 дні, 3 ночі. У голові 1000 думок, але в серці одне. Я знаю, що ти добрий, навіть якщо не розумію. Він бачить гору. Каже слугам: залишіться тут, ми підемо, поклонимося і повернемося. Зверни увагу, повернемося. Не я, а ми. Бо десь глибоко в ньому віра, що Бог не такий, що Він або завадить, або воскресить, але Він вірний. Вони йдуть удвох. Ісаак питає: ось дрова, ось вогонь, а де ягня? Авраам відповідає: Бог усе приготує. І каже це не для заспокоєння сина, а тому, що вірить. Вони доходять. Він кладе сина на жертовник, дрова, вогонь, ніж і піднімає руку. Одна мить, один подих, і в цю мить голос: Аврааме, зупинись, не потрібно, ти вже довів усе. Бог не потребує смерті, Він потребує серця, яке довіряє до кінця. І там у кущах ягня, приготоване, надане спасіння. Авраам знизує плечима і розуміє: віра – це не знати відповідь, це йти навіть не знаючи, і ця гора не про жертву, а про зв'язок, глибший за розум, глибший за страх. Це вершина віри. Після гори, після ножа, після голосу життя вже не таке саме. Авраам зійшов із тієї вершини іншим, не втомленим, не розбитим, а очищеним. Йому вже не потрібно було доказів, не потрібно було пояснень. Він пізнав Бога не через обітниці, а через відмову від себе. І тепер настав спокій. Він жив у Ханаані. Земля ще не належала йому, але серцем вона вже була його. Бо всякий, хто довірив Богові все, ходить по землі не як гість, а як спадкоємець. Він був багатий, але багатство вже не було ціллю. Це був інструмент для служіння, для гостинності, для добра. Його шатро було відкрите, і серце теж. Авраам став джерелом для слуг, для народів, для націй. Він уже не питав, коли. Він говорив: Бог вірний. І в цих словах вся його історія. Він навчився довіряти не миттєвим відповідям, а вічному характеру Бога. Він поховав близьких, і кожне прощання було спогадом. Спогадом про шлях, про віру, про нічні молитви, про тугий вузол між людиною і Богом, який не рветься навіть у смерті. Один із таких моментів – смерть його коханої. І хоча ми не говоримо тут про неї, але ця подія торкнула Авраама так глибоко. Він купує печеру, не просить, купує, бо розуміє – це початок спадщини. Його віра вже стала історією. Вона жила в словах слуг, у таборі, в традиції, в дусі. Авраам посилає свого вірного слугу по дружину для сина. І знову довіра. Немає карт, немає гарантій, але є молитва і провід Божий. Дорога приводить до Ревеки. І серце Авраама знову співає: «Ти ведеш, ти вірний, я знав».
Уже старий, уже спокійний, він сидить при наметі, слухає, як сміється його онук, дивиться, як росте дерево, як сонце сідає, і знову: «Я зробив усе, що мав. Я вірив, я йшов. Я не зламався». І саме в цьому його велич. Авраам помер у глибокій старості, наситившись днями. І ця фраза не випадкова. Він був ситий не їжею, а досвідом, зустрічю з Богом, і вірою, що не розсипалась у тиші. Його поховали в печері Махпела, там, де почалась його спадщина. І ця печера не просто місце, це символ віри, яка не вмирає. Вона продовжується у дітях, у народах, у кожному з нас. Авраам помер, але не зник. Бо справжні люди не зникають. Їхня присутність залишається у вітрі, що торкає землю обітовану, у поглядах нащадків, у словах, які стали живими дороговказами. Бог назвав Авраама батьком багатьох народів. Це не було поетичним перебільшенням. Це було баченням, яке з часом стало тілом. Його син Ісаак, потім Яків, потім Ізраїль, потім 12 колін, потім нації, культури, цивілізації. Та не тільки по крові. Бо ще одна річ сталася пізніше. Апостол Павло, дивлячись крізь віри, сказав: «Авраам – батько усіх віруючих, не лише євреїв, але кожного, хто вірить без доказів, хто чує голос і йде». У цьому сила Авраама. Він став не просто символом, а живим прикладом. Вірити означає бути як Авраам, іти, коли не знаєш, триматися, коли тиша, віддати, коли болить, і залишитись, коли всі вже пішли. Ідеї Авраама живуть і в християнстві, і в юдаїзмі, і в ісламі. Це єдиний чоловік, якого шанують 3 великі релігії. Його ім'я – міст між народами, міст між віками, міст між Богом і людиною. Але головне – він залишив приклад, не обряд, не будівлю, а хід душі, рух віри. Авраам – це не персонаж давнини, це актуальна модель. У кожному, хто шукає, хто йде, хто вірить, усупереч живе його дух. Коли ти відчуваєш, що тебе покликали, це Авраам. Коли ти встаєш уранці і молишся, не чуючи відповіді, це Авраам. Коли ти втрачаєш, але не здаєшся, це Авраам. Його шлях – твій, і саме тому його життя не просто історія, це дзеркало. Бог залишив Авраама в Біблії не як міф, а як пам'ять, щоб ми знали – віра можлива, щоб ми бачили – людина може пройти все і залишитись вірною. Щоб зрозуміти Авраама, не обов'язково шукати великі вчинки. Достатньо подивитися, як він мовчав. У Біблії багато героїв, які кричать, борються, змагаються. А Авраам тихий, не слабкий, а глибокий. Його сила у стійкості, у внутрішній ясності, у тиші, яка говорить більше, ніж промови. Коли Бог наказав йому піти, він не сперечався. Коли Бог замовчав, він не проклинав. Коли Бог випробовував, він не втік. Це не значить, що в ньому не було бурі. Але буря не вибивала його з шляху. Бо гідність Авраама була не зовнішньою, вона жила всередині. І гідність – це здатність не втратити обличчя, навіть коли все валиться. І гідність – це тримати слово, навіть коли ніхто більше не чекає. І гідність – це залишатись добрим, навіть коли світ несправедливий. Авраам не шантажував Бога. Не казав: «Я зробив це, тепер ти повинен зробити те». Він довіряв, без торгів. Його шлях не був прямим. Він помилявся, іноді йшов не туди, іноді боявся, але він завжди повертався, бо мав компас, невидимий, але точний. Це була віра. Авраам не намагався переконати інших, він просто жив і цим притягував. Його шатро було відкрите. Він приймав мандрівників, годував, молився, і це його велич. Його духовна краса у простоті,
Він не був магом, не зціляв хворих, не будував храмів, але будував відносини з Богом, і це найвище. У нього було багато слуг, але він служив. У нього було багатство, але він був убогий духом. Він був лідером, але не гнався за славою. Це урок для кожного нас. Бо ми живемо в час, де гучність цінується вище, ніж глибина, де зовнішнє переважає над внутрішнім. А Авраам навчає – сила у тиші. У його постаті ми бачимо портрет справжньої віри, не тієї, що блищить, а тієї, що тримає в бурі, яка плаче, але не здається, яка мовчить, але стоїть. Авраам – ім'я, яке вписано у свідомість мільярдів, у дитячих бібліях і філософських трактатах, у молитвах євреїв, християн і мусульман. Але ким він був і що залишив нам не лише як праотець, а як образ віри? Авраам вірив у Бога, якого ніхто не бачив. Коли його сучасники поклонялись сонцю, зіркам, ідолам із каменю, він почув невидимий голос і відгукнувся. У світі, де богів створювали руками, він повірив у того, хто створив світ. У тому суть його прориву. Він не був просто духовним, він був сміливим. Його віра випереджала культуру, систему, навіть звички власного серця. І ця віра не була приватною. Вона стала публічною реальністю, історією. Сьогодні віра – знову радикальний вибір. У світі скепсису, технологій і миттєвих відповідей сказати «я вірю в того, хто говорить у тиші» – це акт мужності. Авраам відкрив цю дорогу. І тепер кожен, хто чує голос у серці і вирішує йти, не сам. Він іде слідом за Авраамом. Авраам не був святим у сучасному розумінні. Він помилявся, іноді боявся, іноді хитрував, але завжди повертався. І це робило його великим. Бо Бог не шукає досконалих, Він шукає вірних. Авраам не завжди знав відповідь, але завжди знав, до кого звернутись. І ця залежність була його силою. Ми теж недосконалі, але це не привід здаватись. Це заклик бути як Авраам, знати, куди повертатись, навіть після падіння, навіть після сумнівів. Його життя не легенда, це приклад. У кожній помилці можна знайти новий початок, якщо триматись Бога. Авраам не чекав ідеального моменту. Коли почув, пішов. Без карти, без гарантій. Це була віра не у відповідь, а в процес. Сьогодні багато говорять про віру як про емоцію, як просто щось ніжне, тонке, натхненне. Але віра – це дія, крок, рух, рішення. Навіть коли страшно, навіть коли нічого не видно. Авраам не просто вірив, він будував жертівники, вирішував суперечки, захищав свою громаду, виховував сина. Він вірив, працюючи. У наш час віра теж має стати дією. Це не втеча від реальності, це спосіб жити в реальності з Богом. Авраам пішов один, без юрби, без схвалення, без натовпу, лише з Богом. Але саме через це він не був самотнім, бо глибока присутність Бога замінює будь-яку людську присутність. Сьогодні багато хто боїться самотності, але віра Авраама показує, коли ти з Богом, навіть пустеля не самотня. Там спокій, там присутність, там голос, який не зникає. Навіть якщо ти один у своїй вірі, один у рішенні, один у боротьбі, ти не сам. Авраам показує, Бог іде поруч. Найглибше випробування Авраама – гора Морія. Там, де він мав віддати сина. І там, де відкрився справжній характер його віри. Він не сперечався, не влаштовував протест, не звинувачував. Він піднявся з сином і довірою. Сьогодні ця сцена здається надто жорстокою, але вона відкриває суть. Жертва – це не про втрату, це про довіру, про любов, яка більша за логіку. Іноді Бог просить віддати щось дороге, іноді плани, мрії, статус, але не для того, щоб забрати, а щоб очистити серце, щоб показати «Я твій скарб».
Авраам не вбив Ісаака, але віддав. І цього було досить, бо Бог шукає не крові, а серця. Авраам був господарем, патріархом, але його справжня гідність не в багатстві, а в глибокій покорі. Він був тихий, але твердий, слухав і діяв, не нав'язував, не тиснув. Він вів, як той, хто йде сам перший. У світі, де кричать найгучніші, Авраам залишився прикладом гідного лідера. Слуги поважали його, народи шанували, бо в ньому була сила, яка не потребує доказів. Це гідність віри, гідність, яка не купується, не продається, вона у характері, у тиші, яку не здолати страхом. Коли ми говоримо «Авраам», то маємо на увазі не лише історію. Ми говоримо про початок, який і сьогодні живе. Його спадщина – не храми, не рукописи, а люди. Мільйони людей по всій землі, які вірять, як він, йдуть, як він, чекають, як він. Кожен із нас може бути його нащадком, не по крові, а по вірі. Сказати «так», коли страшно, вийти з зони комфорту, чекати роками, вірити без доказів, іти без дороги. Це все Авраам, і це все ти, якщо готовий. Ця історія не минуле, це заклик. Бог, що говорить, шепоче в серце, у тиші, у молитві, у життєвих ситуаціях. І коли ти чуєш і вагаєшся, згадай Авраама. Він не мав більше, ніж ти. У нього не було Святого Письма, не було церкви, не було карт Google, але він мав слово, і він пішов, і змінив усе. Він ішов у невідоме, один, лише зі словом у серці, без зброї, без гарантій, але з Богом. Так починав Авраам, і так щодня починають ті, хто нині захищає нас. Усі ті хлопці і дівчата, які, як і він, вийшли не заради слави, а заради любові, до землі, до своїх, до того, що не можна здати. Авраам не був воїном у класичному розумінні, він не носив меча, але його віра була як меч. Вона розрізала страх, мовчання, невідоме. І сьогодні, коли Україна в полум'ї, кожен, хто стоїть на фронті, несе ту ж саму віру, несе її навіть коли важко, навіть коли страшно, навіть коли здається, що не витримає. Коли Авраам вийшов з Уру, він не знав, куди йде. Він просто знав, не можна залишатись, бо голос покликав, бо серце не дало спокою. Хіба не так сьогодні із нашими захисниками? Вони не обирали війну, але вона прийшла. І тоді всередині голос «Іди, захищай, будь». Не всі зрозуміють, але Бог бачить. Кожен крок Авраама – це внутрішня боротьба з собою, з обставинами, з болем. Бо віра – це не відсутність страху, це вибір рухатись попри нього. І сьогодні, коли хлопці і дівчата вирушають на позиції, коли лишають дім, коли цілують дітей і обіцяють повернутись, це теж віра, не в себе, а в те, що правда не зрадить, що світло витримає. На війні немає романтики, там пісок, кров і мовчання. І саме там найглибше чути Бога, бо коли навколо смерть, життя стає гучнішим. І віра чи не єдиним, що тримає. Авраам знав тишу, знав мовчання Бога, і все ж йшов. Так і воїни наші не завжди чують відповіді, але йдуть, тримають лінію, не за ідею, а за любов. У горах Морія Авраам мав віддати найдорожче, і в цьому жах і велич його віри. Він не знав чому, але довірив, і Бог не забрав. Він побачив серце. Хіба не це саме відбувається на фронті? Коли мати віддає сина, коли чоловік лишає дім, коли хлопець, якому 19, дивиться смерті в очі, це та сама жертва. Не заради слави, а заради життя. І в цьому глибока схожість. Авраам не торгувався, не шукав короткого шляху. Він просто сказав «Ось я». І кожен український воїн, який стоїть під дощем, у холоді, в окопі, каже те ж саме, своїм тілом, своїм вибором, своїм болем «Ось я». Тут не здамся. Світ може не зрозуміти. Так само не розуміли Авраама,
Але Бог бачив і сьогодні бачить кожного і каже: «Я бачив твоє серце». А це важливіше за медалі. Авраам був один, але з ним був Бог. А з Богом ніколи не буває по-справжньому сам. Сьогодні багато хлопців і дівчат самотні на війні. Не тому, що поруч немає людей, а тому, що серце в окопі дуже голосно говорить. Але є той, хто чує, той самий, що чув Авраама, той самий, що чує тебе. І ще, Авраам не одразу побачив обіцяну землю, але він вірив. І кожен наш захисник не завжди бачить плоди, але вірить, що діти знову підуть у школу, що весна прийде, що небо буде мирне. Це віра, не релігійна, а глибока, людська, та, що тримає тоді, коли все інше зникає. І знаєш, найсвятіше – це не храм. Найсвятіше – це серце, яке вірить у темряві. Авраам мав таке серце, і ти, брате і сестро, що стоїш на фронті, теж. Сьогодні ворог хоче, щоб ми здались, щоб ми забули, хто ми, щоб ми втратили обличчя. Але ми – народ Авраама, той, хто йде, навіть коли не знає кінця шляху, той, хто тримається, навіть коли немає сил, той, хто живе не тому, що легко, а тому, що правильно. Це не історія, це молитва за кожного, хто вірить, хто бореться, хто, як Авраам, тримає небо над землею і цим освячує її. І коли обстріл стихає, а над головою знову тиша, не завжди приходить полегшення. Інколи саме в тиші чути голос сумніву, чи витримаю, чи це не даремно, чи побачу світанок. І в такі моменти Авраам стає ближчим, ніж будь-хто, бо він знав ту тишу, він жив у ній, роки, без обітниці, без підтвердження, без видимих плодів. Але щоранку він вставав, розпалював вогнище і казав серцю: «Вір, не відчувай, не розраховуй, просто вір». Так і на фронті. Там немає пафосу, там є рутина, там є обов'язок, там є надлюдське терпіння. І хлопці і дівчата, що носять бронежилети, часто мають всередині крихке, але непохитне серце. Серце, як у Авраама. Коли командир дає наказ і треба йти, ти йдеш. Не тому, що безстрашний, а тому, що вірний. Так Авраам підвівся на світанку і пішов на гору Мор'я, з болем, зі страхом, але без зради. І знаєш, найважливіше – не ті, хто кидається вперед у героїзмі, а ті, хто щодня тримає позицію мовчки, надійно, без камер, без фанфар. Це ті, в кого віра стала стовпом. Авраам не будував армій, але його ім'ям будується характер. Його шлях як ДНК витривалості, його довіра як внутрішня броня. І кожен наш захисник, навіть без релігійного бекграунду, несе це в собі. Бо істинна віра не в словах, а в готовності вмерти за життя інших. Інколи хлопець чи дівчина у формі мовчазний, мовчазна, суворий, сувора носить у собі Авраама більше, ніж той, хто знає всі тексти. Бо саме в тілі, що стоїть на межі, народжується глибока молитва, мовчазна, справжня, та, що рятує народ. Коли Авраам дивиться в очі Ісааку, він бачить усе своє життя і віддав. Так і наші воїни не лише фізично ризикують собою, вони щодня кладуть на вівтар свою молодість, кохання, мрії. І саме тому їхній вчинок святий. Їхній вибір – це літургія серця. Без органів, без музики, без ряси, але з кров'ю, з потом і з болем. І ми, хто в тилу, маємо вклонитися цьому, не жалем, а вдячністю і вірою, бо Авраам навчив, віра не для спокою, вона для бурі. І ще дуже важливо, Бог не дозволив Авраамові принести сина в жертву. Це був лише тест. Але наші хлопці і дівчата приносять себе по-справжньому. Їх не зупиняє голос із неба, їх тримає лише внутрішній вогонь. І ми пам'ятаємо, це не образно, це буквально, і це неймовірна святість. Авраам ішов, бо знав, щось більше чекає, так і наші. Вони вірять, що буде перемога, буде світло, бо інакше просто не можна, бо в ім'я цього і живуть. І ось що важливо, після всіх поневірянь Бог дав Аврааму землю, дав нащадків, дав спокій, і ми віримо,
Так буде і з нашою Україною. Після ночі – світанок, після втрат – життя, після війни – країна відбудована руками тих, хто вірив, як він. Але поки що ми ще в дорозі, ми ще на шляху. І цей шлях важкий, але ми не самі. Бо, як сказано, Авраам вийшов, не знаючи, куди йде, та шукав міста, що має підвалини, архітектором якого є Бог. Сьогодні наші воїни, ті, хто шукають цей дім, і своєю вірою вони вже його будують. І кожний, нехай хто слухає ці роздуми про Авраама, це відчує, що ми на святій українській землі, бо там, де пролита любов, там присутній Бог. Якщо тобі важко, це твій шанс іти його шляхом. Якщо ти втратив надію, це твоя гора Морія. Якщо ти чекаєш, це твоя ніч під зорями. І знай, Бог поруч, як був тоді, так і тепер, бо віра Авраама жива, і вона в тобі.